Доброго дня! Хочу вам представити новинку від компанії Syngenta в сегменті Sugar Baby. Або вогник, огоньок, як ми звикли його називати. Такий темно-зелений кавун. Це гібрид Лоріан. Це ранній гібрид раннього сегменту. Можна вирощувати його як під укриттям, під дугами, так і на мульчі з розсади або самої насінини. По ранньої стиглості він раніше нашого стандарту Топгана, десь приблизно днів на 5-6. Ви бачите, завість його дуже хороша, рослина збалансована, тобто вона не сильно росла і не маленька, як зазвичай в ранніх гібридів. Самі кавуни вагою 8 кг, 8-8+. Ідеального такого темно-зеленого забарвлення, немає ні полос там, ніяких п'ятин, не вигорають на сонечку. Да? Отут лежать уже у нас який день, ніяких немає на них проблем. М'якоть така гарна червона і дуже солодкі. Тобто основні переваги цього гібрида – це ранньостиглість, дуже гарний зовнішній вигляд, такий привабливий, презентабельний і гарний смак. Ну, давайте спробуємо розріжемо.